В Тернополі автомобіль в'їхав в архікатедральний собор Української греко-католицької церкви. Машина розтрощила гріб Господній, на якому лежала плащаниця, а також ікону святого Шарбеля. Про це розповів настоятель храму отець Орест Павліський. За його словами, це сталося після опівночі. У церкві в той час нікого не було. Особа жіночої статі на автомобілі дозволила собі заїхати в наш храм. Перед тим, зрештою, як заїхати, вона робила ще якісь маніпуляції, їздила перед церквою, але потім заїхала в храм, винесла повністю вхідні двері старовинні, що дуже боляче, бо 18 століття двері вона практично завезла на машині. Ззаду мене вони стояли, ці двері. Ми потім їх забрали звідси. Відповідно, потім так само вона знищила гріб Господній. Зараз, як бачите, позаду мене все стоїть, але ми насправді цілу ніч священниками нашого собору працювали і ще з добрими людьми, які нам допомагали це все відновляти і мити. Ну, нам боляче про це говорити, але це сталося. Велике щастя від Бога, що насправді нікого не було людей в церкві, тому що комендантська година в Тернополі з 10-11 години, і ми в 10 годині закрили церкву. Церква була закрита, нікого не було, був пустий храм. І це велике щастя, що ніхто не постраждав, бо насправді завжди стоять біля гробу Господнього і діти. Люди йдуть в нас в Тернополі цілу ніч до плащаниці. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, що з'ясували правоохоронці. Жінка після конфліктної ситуації, що чоловіком сіла за кермо, поїхала в центрі міста, грубо порушуючи правила дорожнього руху, не справилась з керуванням, заїхала, пошкодила храм, який з 18 століття, ворота храму стояли, тут бачите, така ситуація. Поліція задокументувала цей факт, жінка надається і медична допомога зараз. Слідство буквально за декілька днів дасть відповідь на всі запитання. Це не пов'язано з збройною агресією. Мешканка Тернополя, місцева жителька. На жаль, така дуже неприємна ситуація, але прошу всіх прийняти як те, що вже відбулося. І відповідно, ми працюємо з священнослужителями для того, щоб в цьому храмі відбулося богослужіння і люди могли скористатися послугами священників і освятити свої паски. За словами Олександра Богомола, правоохоронці внесли подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 178 Кримінального кодексу України. Це пошкодження релігійних споруд чи культових будинків. За це передбачено штраф до 5100 гривень або позбавлення волі до 3 років. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.